Будь-які батьки хочуть, щоб їхня дитина була різнобічно розвинена і успішна в житті. І це безпосередньо залежить від того фундаменту, який закладають дитини до 14 років, поки її мозок по-справжньому пластичний і найбільш сприятливий для знань і корисних навичок. Дати таку основу, яка допоможе дитині реалізувати потенціал свого інтелекту – це основна мета методики усного рахунку, яка відома під назвою «ментальна арифметика», якої навчають у Indigo Mental Club Золочів. Наша школа в Золочеві працює вже 2 роки, а в місті Глинянах – 1 рік. Ця методика заснована ще 2000 років тому і має на меті різноплановий розвиток дитини. Завдяки ментальній арифметиці дитина вчиться використовувати свої інтелектуальні резерви та розкриває таланти. Школа ментальної арифметики працює на ринку вже декілька років і показує високий рівень, що дає можливість дитині розвинути 2 півкулі голови, пам'ять, уяву, творче і логічне мислення. Дитина стає більш впевнена в собі, показує успіхи і результати хороші в школі. Ефективність методики відзначають і батьки дітей. В моїх дітях вони ходять вже 2 роки на ментальну арифметику. Змінилося те, що стали більш уважні. В школі ніяких проблем нема. Вчаться гарно, відповідальні. Я кожного дня працюють, розвиваються. Я не бачу ніяких проблем, навпаки, бачу, що діти в кращу сторону змінилися. Розумні, вчаться. Я задоволена. У Золочеві відбулася олімпіада з ментальної арифметики, де діти змагалися у різних вікових категоріях. Сьогодні наша олімпіада – це вже є 2-га районна олімпіада в Золочеві, на якій наші діти показали хороші результати і зайняли призові місця. Усі учасники та переможці отримали сертифікати і нагороди. Другий раз вже займаю 1 місце, того разу якось це все особливо, дуже щасливо. За зайняти 1 місце в олімпіаді з ментальної арифметики нагороджується Терещук Ярослав. Молодець! Вітаю! Я займаюся майже 2 роки. Дуже щасливі. Зразу побачив результати в школі. Мені подобається навчання, бо за них можна отримати медалі і буде знати потім в житті, що ти будеш знати. Закінчилася наша чергова олімпіада з ментальної арифметики, в якій змагалися близько 60 дітей із міста Золочева і також з міста Глинян. Сьогодні діти показали надзвичайно хороші і високі результати і за це отримували свої призові місця. Ми дуже гордимося і пишаємося своїми дітьми.